У захопленому Севастополі відкрили центр, де школярі вчитимуть поводитися зі зброєю. Функціонуватиме гурток для учнів у приміщенні будинку офіцерів. Кажуть, вчитимуть юнаків та дівчат стріляти російські військові, з ініціативи яких і запровадили подібні навчання. Переконують, що заняття ці переважно практичного спрямування. Серед іншого, учнів шкіл навчать збирати, розбирати автомати Калашникова, якомога швидше екіпіруватися в захисні костюми тощо. Додам, подібні шкільні вишколи діють в рамках запровадженого російським міністерством оборони руху «Юн Армія».